55 мільярдів гривень на ремонт доріг в Україні стільки цього року виділив уряд. Планів багато і щодо відновлення старого покриття, і щодо будівництва нових шляхів. Що саме пропонують, знає Лариса Зубенко. Із початком весни в Україні продовжать відновлення доріг, анонсують в уряді. Та попереджають, якщо за якість покриття на трасах державного значення відповідає центральна влада, то на місцях справа за керівниками ОТГ. Є дві категорії доріг. Це ті, які відремонтував уряд Гройсмана, і та категорія доріг, які ми маємо ще відремонтувати. Я знаю, що дороги в поганому стані. Я знаю, що дороги, які ми відремонтували, в нормальному якісному стані. Я знаю, що ми маємо масштабніші завдання на 2019 рік. Я знаю, що до 2022 року ми повністю відновимо сполучення між всіма обласними центрами. Аби не витрачати державні кошти на ремонт неякісно покладеного асфальту, майже рік, як в Україні, затвердили нові правила підписання договору із підрядником. Тепер все дорожнє покриття має 5 років гарантії на середній поточний ремонт і 10 на капітальний. Щоб з першим потеплінням на автострадах не було проблем, із цього понеділка в Укравтодорі планують почати перевірку. Двічі на рік ми проводимо масштабні перевірки якості на завершення та на початок будівельного сезону. Так і буде цього року. Нарешті починаємо завершувати роками незавершені проєкти. Так, на дорозі М-05 в Одеській області починаємо будівництво мосту через Хаджибейський ліман, де роботи були заморожені у 2008 році. Цього року завершимо коридор М-15 Одеса-Рені. Нарешті, вже з початку літа зможемо їхати новим коридором з Одеси до Рені, включаючи новий обхід Рені. Цього року в «Укравтодорі» планують відновити дороги в Одеській, Київській, Чернігівській, Хмельницькій, Полтавській та Харківській областях. Загалом же в 2019-му планують витратити більше 55 мільярдів гривень на ремонт автошляхів. Вперше в історії України ми отримали грантове фінансування з боку Європейського Союзу. Не позику, не якийсь кредит, а гроші, які були вкладені і інвестовані фактично в Україну, в дорожнє господарство. І, безумовно, критичне питання, яке в нас залишається, це габаритно-ваговий контроль. І тут ми не тільки будемо посилювати заходи, але й ми будемо мати ситуацію самосвідомості бізнесу. Тому що перевантажують фури не чиновники, а бізнесмени. Та не обійдеться і без ямкових ремонтів. У деяких регіонах ними обмежаться, поки не закінчать ремонт шляхів державного значення. Треба «Укравтодору» попрацювати з «Облавтодором», щоб вони вчасно, максимально пломбували ями там, де вони є. Хоча ми тимчасові пломби, ми це розуміємо, що треба робити капітальний ремонт. Але цю роботу треба організувати. Бо якщо вони сидять, наприклад, десь в регіонах і нічого не роблять, то люди теж по праву розуміють, що навіть хоч тимчасово зробити до настання сезону потрібно було б. Тож сьогодні уряд ухвалив низку рішень щодо посилення політики відновлення доріг в Україні. Лариса Зубенко, Геннадій Анікієнко, подробиці телеканал «Інтер».